помню, як вийшла мама встречай, і помню, як переходив дорогу. Після того більше нічого не помню. 2 місяці лікування та реабілітації, і 16-річний Єгор вже потроху ходить сам. Світлана Лук'янова, мати Єгора, згадує, 20 вересня чекала сина на роботі. Це сталося недалеко від нашого дому. Ребенок вийшов, говорить, ну, встретить мене з роботи. Я чекала його на роботі, как бы почала дзвонити в телефон. Взяв телефон, відповіла поліція, що його увезли на скорій допомозі в взрослую больницу. Дніпровські лікарі випадок Єгора називають унікальним. Хлопця до обласної дитячої лікарні привезли з численними переламами, травмами та забоями, в тому числі й внутрішніх органів. 9 днів Єгор Лук'янов пробув у комі. За життя пацієнта боролися з 10 хірургів, реабілітологів, фізіотерапевтів. Давати батькам прогнози медики не наважувалися. У ребенка була і черепно-мозгова травма, і травма грудної клітки, ушиби легких, і ушиби серця. Звісно, він був дуже тяжкий. Оставались тяжкі проблеми з легкими, і майже цілий місяць він находился на аппарате искусственной вентиляции легких. В принципе, перспектива у ребенка изначально была, ну, скажем, откровенно, не хочется говорить при ребенке, нехорошая, бесперспективная. Но есть вещи, которые зависят от врачей, есть вещи, которые зависят больше, чем от нас, от Господа Бога. Главное не только сохранить жизнь ребенка, не только сознание, но и физические возможности, реабилитировать его, чтобы он вернулся опять назад в свою школу, в свой класс, имел возможность полноценно учиться, ходить в школу, на общественном транспорте ездить и так далее. Это действительно уникальный случай и для нашей области, в принципе, для медицины Украины. Винуватись в ДТП, допомагати родині Лук'янових відмовився. Сказав, що грошей немає, розповідає мати Єгора. Відгукнулися благодійники. Мама обратилась на фонд, как бы узнала про меня, как бы обратилась, и мы начали ребенку помогать. И как бы половину лекарств есть в больнице, как бы то, чего нет, как бы некоторых препаратов закупали мы. Благодаря всем добрым людям, люди переводили деньги, как бы мы закупали необходимые препараты. Шлях Єгора до одужання ще не закінчився. Попереду місяці реабілітації. Попри все, настрій у хлопця бойовий. Планує чим скоріше повернутися додому, до навчання, вчиться в технікумі на електромеханіка та до тренувань з боротьби. Остановлюся, зразу вернусь. Вже набагато проще і вже так. Буду боротися до кінця вже, щоб виздоровити повністю. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.